Вчора так біжала вода. Вчора так вода бігла, що вода була, і шпалери не пропускали вологу, і воно висіло, наче в мішках. Такий вигляд має квартира Тетяни Кузнецової. Вона знаходиться на 4-му поверсі, над квартирою, де стався обвал. Через тріщини на стелі в кімнатах встановили металеві підпори, згадує день, коли обвалились плити. Сильний такий був грохот. Почула сильний гуркіт, ніби щось величезне впало. Дуже страшно було, словами не передати. Я вибігла в зал, побачила цю тріщину в стелі. Вибігла в під'їзд до сусідів, тоді нас теж дуже затопило. З усіх батарей в квартирі вище лилося до нас. Показує на світлинах, такий вигляд мала її квартира вчора. Затаплювала зразу, потім натягнули тин. Спершу нас він потрохи затоплював, потім тент натягнули. Затоплювати продовжувало, але вже не так сильно. Працівники ЖЕО приходили, зливали воду. Вчора був сильний вітер, тент здуло і весь дощ пішов у мою квартиру. Ми тільки привели в порядок квартиру після того потопу, а цього разу ще більше все було. Вода була всюди, ми години дві прибирали. Нині жінка живе у знайомих. Зал затопило, по стінам біжала. Залу затопило, кухню, кімнати, світла, води, газу немає. Як тут жити можна? Я переїхала до друзів, тому що квартиру знімати дорого, а жити тут мені страшно. Стеля може впасти в будь-який момент. Це відео в себе в квартирі напередодні зняла Ольга Десяткіна. Вона мешкає на 3-му поверсі. Вчора у нас опять произошло наводнення. Вчора нас знову затопило, проводку всю видно, вода бігла з люстр, розеток, вона була всюди. Зверталися у міськраду, нам обіцяли, що впродовж 3 місяців вони будуть проводити реконструкцію даху. Але окрім натягнутого тенту, який вчора порвався, нічого не зробили. Це відео квартири номер 90, в якій обвалився дах. Ремонт у будинку триватиме щонайменше 3 місяці, говорив в ефірі програми «Радіо Майдан» на Суспільному заступник міського голови Олександр Вергун 31 березня. Будинок будувався близько 40 років назад, і тих конструкцій, з яких будувався цей будинок, вже не заводиться, не працюють нічого, і потрібно буде замовляти окремо, можливо, і покрівлю, і перекриття підлоги між 4-м і 5-м поверхом, тих параметрів, тих розмірів, які містяться в цьому будинку. Квартира на 5-му поверсі, 90, в якій сталася ця аварія, вона, звісно, непридатна для проживання, і квартира, яка знаходиться під цією квартирою, це 87-ма квартира, вона також є непридатною для проживання і для експлуатації. На ремонт будинку з міського бюджету виділили 1 100 000 гривень, сказала сьогодні заступниця начальника управління житлово-комунального господарства. На сьогоднішній день вже оголошена процедура, спрощена відповідно до системи ProZorro, на визначення виконавця, переможця торгів по виконанню будівельних робіт. Після 18 червня буде у нас вже можливість укладення договору. Якщо буде переможець, буде укладений договор, а потім буде оперативно все це вирішено. Це буде буквально там місяць-два. На сьогоднішній день 5 квартир, це саме постійно, де відбулася руйнація, залишились без світла, без газу. Інші мешканці всі користуються всіми послугами. Додає, орієнтовна вартість реконструкції – 3 мільйони гривень. Анна Добрань, Нікіта Шендеровський, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.